з найдосвідченіших депутатів обласної ради, перший заступник голови обласної ради Микола Кучерук. Вітаю вас, пане Микола. Добрий день. На яких умовах Батьківщина увійшла в нову коаліцію? Ну, умови як таких не було, тому що ми були в опозиції і, рахуйте, 2 роки. Так. Але разом з тим почалися чвари у попередній коаліції, вони почали розпадатися, і частина тих людей, які були в тій коаліції, так, перейшли до опозиціонерів. Якщо опозиціонери стають більшістю, значить вони стають владою. Таким чином ми сформували нову коаліцію в складі, в першу чергу, 4 фракцій. Це «Батьківщина», «Слуга народу», «За майбутнє» та «Січ». А потім ще до нас примкнули «Радикальна партія» і «Свобода». І зараз на сьогодні з 7 фракцій 6 знаходиться в більшості. Але ж тоді розподіл керівних посад в обласній раді. Просто я поясню і глядачам, і вам своє питання. Зазвичай фракції, які ввійшли в нову більшість, вони і формують президію, і керівництво обласної ради. І очевидно, що посада представника Батьківщини на позиціях першого заступника говорить про те, що, в принципі, були домовленості про те, що от ми заходимо, якщо нам дадуть цю посаду. Ну, бачите, тут же ж питання трошки не так ми ставимо. Да? Якщо ми говоримо, що в «Слуги народу» є 12 депутатів, а фракції «Батьківщина» є 9 депутатів, а фракція «Січ» має 8 депутатів, фракція «За майбутнє», яка формувала 4-та, в них також 9 депутатів. Але в силу тих обставин, що фракція «За майбутнє» десь хтось підтримував перетворення більшості в наш формат, хтось не підтримував. І тому ми вирішили всі загальном, що буде так, що фракція «Батьківщина» буде мати першого заступника по чисельності фракції. Тобто не було там передумов ніяких? Тому що в кулуарах багато говорили про те, що крім посади першого заступника, Батьківщина ще отримує ряд комісій. І от зараз, наприклад, на найближчій сесії мається переглядатися керівний склад, кількість комісій. І говорять, що Батьківщина там претендує на ключові комісії. Ні. Ну дивіться, перше, у нас було там, по-моєму, 10 комісій. Логіка здорового глузду і голова Андрій Каравуш так говорить, що слухайте, давайте все-таки ми трішки скоротимо кількість комісій, це, по-перше, війна. І знову ж таки, щоб кворум був краще збирався, так, щоб ми мобільніші були. Ми замість 10 комісій зробили 8. Так. У нас є 7 фракцій, так, і бюджетна комісія, яка поза цим списком. Кожна фракція отримала по одному голові комісії. Ну, але ж ви ж розумієте, що є, наприклад, гуманітарна комісія, чи там депутатської етики, наприклад, і є комісія земельна. І вага цих очолювання цих комісій різна. Ну, ви розумієте, якщо ми говоримо за земельну в місті Рівному, так, це одне питання. Якщо ми говоримо за комісію по аграрних відносинах у Рівненській обласній раді, це зовсім друге питання. Там не вирішується виділення землі або ще чомусь. Так? Це аграрна політика, яка панує на теренах області, формує ця комісія. Тому нема там ніяких таких преференцій. Ми як мали одну комісію на початок гуманітарну, так і ми зараз, після того, як пройшло реформування, так само маємо одну комісію. І будівельну комісію ви для Батьківщини не віддають? Питання не в тому, що віддають. Будівельна комісія залишилася за ЄСом. Ну, але зараз ЄС в опозиції, нелогічно одну з ключових комісій віддавати опозиціонерам. Та ми повинні жити дружно, і ми повинні формувати разом політику, незалежно від того, членом якої фракції ти є. Ми повинні мати державницький підхід і згідно того підходу так, робити ті чи інші справи. Тому я вважаю, що це нормально. Відразу після обрання заступників і презентації першого заступника і заступників голови обласної ради Андрій Каравуш говорив про те, що буде перерозподіляти повноваження заступників. Ну, адже до того їх було лише двоє, тепер четверо. Чи вже є цей перерозподіл? Тобто, чи розумієте ви, наприклад, які є ваші повноваження, що входить до ваших обов'язків? Так, звісно. Певний алгоритм перерозподілення між заступниками відбувся. Але я завжди говорю, що питання не в тому, які в тебе повноваження по чому. Питання в твоїй життєвій і професійній позиції. Якщо я чітко розуміюсь, наприклад, ну, я не знаю, в енергозбереженні, да? А це енергозбереження, наприклад, я не знаю, там, відійшло до якогось там заступника, неважно, до як фамілія, да? Що це значить? Я не повинен займатися нерозбереженням? Або знову ж таки, якщо, наприклад, я відповідаю за медицину та освіту в області, так? І те ж саме енергозбереження попало комусь другому, то в нас енергозбереження повинно бути в лікарнях, чи там, скажімо, в школах, в інтернатах. Правда ж повинно? Повинно. Тому це питання настільки воно і просте, і непросте. Тому що, якщо людина хоче щось зробити, то вона його робить. Якщо ви пам'ятаєте, ми на сесії прийняли рішення про те, що в нас буде стратегія розвитку комунальних підприємств і закладів області. І ми плануємо на грудневій сесії цю концепцію прийняти як основу для дій і робити ті певні поліпшення, покращення в управлінському апараті наших обласних комунальних закладів і області в цілому. Тому що якраз ми визначаємо і повинні дивитися, як проводиться освітня політика в області, соціальна політика в області, як працюють ті чи інші механізми, які покликані робити кращу роботу для наших виборців і для мешканців нашого краю. Тому ми цим займатися будемо і будемо стукати всі двері для того, щоб не просто нас почули, а просто щоб виконували ті функції і облдержадміністрація, і територіальні громади, і будь-хто, тому що ми, кажуть, у вас нема повноважень. Ну, в нас є повноваження, які надали нам місцеві жителі. Якщо, наприклад, в територіальній громаді, ну, там, міста Костопіль голосували там за мене, там, чи за Івана, чи за Степана, чи Петра, да? То вони ж надіялись на тому, що це буде краще не тільки в одній громаді, так, а буде краще в області. І от на таких принципах ми повинні працювати, працюємо і будемо працювати. Микола Герасимович, все ж таки повноваження Миколи Кучерука як першого заступника голови обласної ради. В першу чергу, за що ви відповідаєте? Ну, як я вже сказав, так, по-перше, повноваження першого заступника – це коли голови немає, так він відпустці чи десь їде в командировку, то покладаються на мене обов'язки голови. Друге, я беру відповідальність на себе, в першу чергу, це галузь освіти та медицини, а також надзвичайні ситуації, які є конкретно по нашій області. Оці підприємства, комунальні заклади, які підпадають під ці конкретно мої повноваження, якраз за них я відповідаю. До того, як збільшили кількість заступників, перший заступник відповідав в цілому за комунальні заклади, як такі, за кадрову політику, за призначення керівників. Це залишилось за вами? Ну, не відповідав він в такому обсягу, як ви говорите. Давайте будемо говорити так, що є закони. І згідно закону, наприклад, про освіту, про медицину, там, я не знаю, про соціальну політику, у нас були конкурсні комісії. І конкурсні комісії якраз формували кадровий потенціал на тих чи інших наших комунальних закладах. Ви пам'ятаєте, що навіть було таке, що комісія проголосувала за кандидата Х, а кандидата Х не допускають до роботи. А потім вирішили, що все-таки Х, Y хай йде, а Z на тій самій комісії не пропускають. Ну так, але потім депутати голосують за цих керівників. Ну, питання не в тому. Питання, депутати-то голосують. Але закон є закон. Уже згідно чинного законодавства, яке діяло там 2 роки назад, не можна було призначити замість ікса когось другого. Ну, я умовно говорю, розумієте, да? Тому що він є переможець конкурсу, але ж дехто з депутатів перевищували свої повноваження і говорили, ні, ось так не буде, бо бачиш, в нас там в комісії проголосували так, а ми хочемо так. Тому, розумієте, вплив на кадровий потенціал будь-якого заступника, голови обласної ради, всієї ради, він регламентується законом. Але якщо нерадиві керівники будуть працювати погано, і в межах моїх повноважень, я буду ставити питання про те, що достроково розірвати контракт, провести якусь комісію по тому чи іншому закладу, які функціонують. Якраз про декілька закладів я хочу вас запитати. Але перед цим, відразу фактично на цій же презентації, коли презентували заступників, говорили про те, що коаліція планує, і ви як очільники коаліції, плануєте переглянути контракти і зробити аналіз роботи комунальних закладів. Чи проводиться зараз ця робота і що це мало на увазі? Це будуть всі контракти розриватись, переглядатись по-іншому, чи як це має відбуватися? Ну, по-перше, давайте будемо говорити так. Я вам сказав про стратегію розвитку наших комунальних закладів. Стратегія розвитку наших комунальних закладів передбачає посилення ролі власника комунальних закладів в лиці Рівненської обласної ради на тих комунальних установах, які виконують певні функції. І сама по собі контроль зі сторони власника ніхто ніколи не відміняв при будь-якій владі. Тому ми повинні контролювати ті положення і ті рішення, які робить обласна рада, у вигляді розпоряджень, рішень сесії, рішень комісії. І саме по собі, що давай ми зараз всіх познімаємо, бо ми нові прийшли, так не буде. Я про це якраз питаю. Я про це ж вам і говорю. Цього не діє і діяти не буде. Ми повинні поставити тих людей, які дійсно професійні, які мають відповідальність перед трудовим колективом, та перед тими людьми, яких вони там лікують або навчають. Тому, розумієте, це процес такий, будемо говорити, еволюційний. І я хотів би, щоб журналісти не звертали увагу, що як будто би саме головне в обласній раді – це назначити керівників. Ні, саме головне в обласній раді – це ті керівники, які працюють, щоб вони виконували свої функції на 100%. І щоб вони відповідали тим вимогам сьогодення, а в нас іде війна, щоб вони дійсно хотіли і горіли, і бажали працювати на користь наших людей. Ну тоді давайте ми, оскільки ваші повноваження – це освіта, медицина, як ви вже сказали, то ми торкнемося декілька питань якраз освіти і медицини. І, зокрема, в Острозі планують об'єднати 2 інтернати обласних в один навчальний заклад. В цих інтернатах навчаються діти з вадами, в одному з вадами зору, в іншому з вадами слуху. Після об'єднання мають бути створені спільні класи. На вашу думку, як мають навчатися діти з вадами зору і з вадами слуху на одному уроці? А скажіть мені, будь ласка, а хто вам сказав, що будуть спільні класи? Ну, це інформація з відкритих джерел в медіа. Ну, де? Яка медіа таке написала? Ну, зокрема, нам про це багато говорили в Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Що будуть разом навчатися? Ні, про те, про об'єднання класів. Наскільки я розумію, якщо об'єднуються заклади, то, значить, об'єднуються і класи. Ну, будемо говорити так. Розумієте, дивіться, пане Сергію, є дітки, в яких є вади зору, а в їх других вади слуху. У нас було 2 комунальні заклади, які працювали для того, щоб ці дітки мали повноцінну освіту, наскільки це можливо, при стані їхнього здоров'я. І я хочу сказати, що багато дітей, які навчилися і говорить, як мовою жестів десь там. Це багато дітей пройшло, і це полегшило їхнє життя. І таке є в цілому світі. Але є два директори, є там два заступника директора, є там два, наприклад, дві кухні, два завгоспа чи ще що-небудь. І багато-багато приміщень, які або використовуються не зовсім правильно, і класи, які сформовані 4-6 чоловік. Так, розумієте, так? Дивіться, 4-6 чоловік в класі дітей з вадами слуху, наприклад, 5-го класу, 4-6 чоловік з дітей з вадами зору. Так само 5-го класу. Якщо об'єднуються заклади, то цих дітей мають звести в один клас, для того, щоб наповнення було більше. Та ні. Розумієте, в нас достатньо приміщень для того, щоб ці дітки займалися згідно того законодавства, яке сьогодні прописано. І якщо прописано, що там 6 дітей повинні займатися в класі, не менше 6, то це вони повинні займатися. Якщо вони, наприклад, не чують, але ж їх методика навчання така-то, то приміняється до тієї дитини якраз ота методика. Якщо навпаки, то друга методика. Якщо це можливо, наприклад, я не знаю, наприклад, разом прийти в столову, мабуть, можливо. Разом поїсти, разом ночувати, спати, теж можливо. То ви дивіться не на сам освітній процес, бо освітній процес, він є по-російськи, бо незіблімий. Недоторканий. Недоторканий, так, розумієте? Він повинен проходити незалежно від того. І ті вчителі, які повинні вчити, вони повинні вчити. Але ми говоримо про об'єднання і про раціоналізацію. Чому зараз говорять, що в нас війна, і, можливо, прийдеться одній родині жити 3-5 сім'ями, грубо говоря, в одній хаті? От ви задумались про це? В людей є квартири, будинки, але, можливо, нам прийдеться грітися через те, що якщо в нас не буде того, чи того, чи того. То тут так само пройшло об'єднання 2 закладів по спільній згоді. І там не було ніяких претензій одного керівництва, другого керівництва. Значить, пройшли комісії. Це все відбулося в рамках чинного законодавства і в межах компетенції Рівненської обласної ради. Ще одна оптимізація, яка планується, і зараз вона на слуху, це звільнення понад 30 працівників Рівненського обласного тубдиспансеру. Яка тут ситуація? Поясніть, чому, власне, планується скорочення і як відбуватиметься це скорочення? Тобто це на розсуд директора, чи це обласна рада буде вирішувати, нову штатку затверджувати і тому подібне? Дивіться, я вам скажу так, штатку вже затверджувала, іде скорочення. Але скорочення це воно, розумієте, воно є певні недоліки, так? Які зв'язані з децентралізацією. Тому що, розумієте, сам туберкульоз або фтизіатрія, вона хвороба, яка розповсюджується, але ж дуже багато людей, які, щось як будто би, щось таке, але я не впевнений, чи хвора вона, чи не хвора. Що тут повинні робити? Повинні робити, в першу чергу, це сімейні лікарі, вчасно виявляти і направляти. Але, розумієте, теж сімейний лікар може сказати людині, ви знаєте, у вас як будто би, похоже, ви поїхали, перевірилися, те-то, так-то, пройшли рентген там чи ще. Тут повинна бути співпраця, тому що по фтизіатрії ні одна громада не дає таких послуг, які може надати наш Рівненський тубдиспансер. Тому ми, як обласна рада, дивимося і говоримо до керівника, а що в тебе буде робитися на той рік? І на той рік говорять, 49-й пакет, який для підтримки, його не буде. Будуть тільки ті пакети, які ви сьогодні затвердили, і те-то. Він бере і повністю дивиться, а що ж там, як там відбувається. І він каже, в мене не вистачає грошей. Банально, не вистачає грошей. Він починає розбиратися і доповідає керівництву обласної ради. Подивіться, от у мене там хірургічне відділення. В місяць заробляю 30 тисяч. Я повинен на хірургічне відділення потратити 500 тисяч на заробітну плату. Ну, тоді логічно, що хірургів треба звільняти. Або збільшувати кількість послуг, які надають ці хірурги. Ну, тож хірурги не вискочать і не будуть різати першого попавшого, якого зловлять на вулиці, правда? Ну, зрозуміло, що ні. Ну, ні, да. Тому дивіться, це простий приклад, але він характеризує. За що відповідає керівник медичного закладу? За своєчасну виплату заробітної плати, за те, щоб там було харчування, щоб там було тепло, щоб там було сприятливі умови для лікування. Так? Він це все мусить виконувати згідно штатного розпису і згідно того, що він є керівник, він за це підписав контракт. Якщо він не буде цього всього виконувати, то він повинен буде, ну вибачте, або сісти в тюрму, або піти з посади, в залежності від того, який проступок той чи інший він зробить. Чи правильно я зрозумів? Ви правильно зрозуміли. Ви можете... Керівник має приймати рішення щодо звільнення, скорочення і тому подібне. Так, але розумієте, це перша частина. А є ще друга частина, як я сказав, ми з 64 громад, тільки 4 надали субвенцію для тубдиспансера, для пролікування своїх жителів. Тому зараз ввели нову посаду заступника, який буде співпрацювати ще з громадами. Розумієте, ми беремо на обласний бюджет, так, заступника головного лікаря, який буде співпрацювати з громадами. Питання просте. От дивіться, в Рівному ж немає в нас тубдиспансера, да? А скільки рівненські журналісти... Ну, зрозуміло, що кожна громада мала платити за своїх пацієнтів, які лікуються в обласному закладі. Да, вона не то, що платити, нас НЦЗУ платить, але є певні речі, так, які НЦЗУ не платить, або якщо платить, то дуже мало. Тому для того, щоб це все розвивати, повинна бути співпраця 64 громад, так? І нашого комунального обласного закладу. Ви ж бачите, що ця фтизіатрія та психіатрія, вона пішла трошки в сторону. І це вона почалася не зараз, вона ще почалась при Супрун, якщо бути чесним і відкритим. Да? Санаторних уже в нас, санаторіїв туберкульозних немає. Значить, якісь певних дитячих профілактичних закладів немає по туберкульозу. Ми повинні, як обласна рада, створити... там інфекційну лікарню, яка буде працювати з тими інфекціями, тому що вона окремо стояща, там є бокси, там є умови, тільки треба ці умови додати. І ми, як нова коаліція, будемо над цим працювати. Але для того, щоб це зробити, нам потрібен час, б. Розуміння суспільства, так, і г. Підтримка на сьогоднішній момент керівництва обласної військово-цивільної адміністрації, так як вони розпоряджаються бюджетом. Ну, ви знаєте, військовий стан. Я правильно зрозумів, що ви плануєте в подальшому, в якомусь недалекому майбутньому, на місці тубдиспансера відкрити інфекційну лікарню? Будемо дивитися, як її правильно наповнити, щоб там були не тільки туберкульоз, а, можливо, інші інфекційні відділення, так, які повинні правильно лікуватися. Тому що ми порушили були систему санстанції, ми порушили систему оцього профілактики, цього всього, розумієте? Це ми говоримо зараз, як Рівненська обласна рада і керівництво обласної ради, що ми на початку цього шляху. Але ж ми маємо ціль. Я сказав вам, що основа, що було прийнято тоді, коли голосували за заступників, що в нас є стратегія, яка буде прописана на папері, яка буде проголосована Рівненською обласною радою, і вона буде виконуватися незалежно від того, хто на якій чи посаді, чи на функції стоїть, і воно повинно працювати. Відповідаючи на моє щойно поставлене питання, ви сказали, що одне із повноважень керівника медичного закладу – це своєчасність виплати заробітної плати. Це обов'язок. Обов'язок. Минулого року доволі гучно лунало прізвище Романа Шустика в контексті несвоєчасної виплати заробітної плати. Яка зараз там ситуація? Плануєте ви так само, як ваші попередники, повернутися до питання вчасності виплати заробітної плати Романом Шустиком в свого діагностичному центрі? І чи залишиться він на посаді, чи плануєте його звільнити? Я скажу так, що на сьогоднішній момент в діагностичному центрі ситуація по фінансах поліпшилась. Я не скажу, що вона поліпшилась кардинально. Я не скажу, що мені подобається все, як там іде, будемо говорити так, як сказати правильно. От розумієте, є діагностичний центр, продіагностували. Дуже багато пацієнтів, які продіагностовані, вони потім не попадають в наш заклад, в обласну лікарню або там ще в якусь лікарню, там, де працює, будемо говорити, пакет НСЗУ. Вони, можливо, лікуються десь в частних клініках чи ще де. Що це значить? Це значить, що ми постачаємо і ми не надали ту повну сферу послуг, які є обстежена людина, яка повинна десь пролікуватися. Ми не говоримо за, до речі, за амбулаторне, ну, будемо говорити так, от, наприклад, ті самі капельниці в діагностичному центрі можна було б в день ставити, да. Я багато-багато напрямків можу говорити і розказувати, так, але ми повинні наповнити змістом. Як воно буде відбуватися, я вам скажу чесно, за місяць, ну хай навіть вже, можливо, півтора місяця пройшло, да, я ще не можу сказати свого бачення повністю, тому що на минутку десь у нас, якщо взяти освітніх і медичних закладів, це десь близько 60, а то й трошки більше. Ну, розумієте? Ну, зрозуміло, що ще не все вивчено. Так, так, тим більше, що поточна робота, це все. Але ми, от керівництво обласної ради, Андрій Каравуш, голова Рівненської обласної ради, я як перший заступник Микола Кучерук, ми над цим працюємо. Так? І рішення буде зроблено правильно, виважене для того, щоб зекономити обласний бюджет, щоб надати якісну послугу як пацієнтам Рівненської обласної лікарні або там якоїсь другої лікарні, або того самого діагностичного центру. На жаль, час програми добігає кінця. Мушу ставити останнє запитання. Як ви ставитесь до такої ініціативи, як ліквідація підсобних господарств в обласних комунальних закладах? Ваш попередник Сергій Свисталюк, який зараз є вашим колегою по коаліції і по президії, доволі жорстко критикував цю ініціативу обласної адміністрації, адже він вважав, що зараз недоцільно ліквідовувати підсобні господарства. Я вам скажу, зараз на сьогоднішній момент проходить реформа. Проходить реформа об'єднання цих закладів соціальних. У нас раніше їх було 7, зараз ми маємо зробити 4 заклади на цій сесії. Чи я прихильник ліквідації підсобних господарств? Я вам скажу так, я не є прихильником ліквідації підсобних господарств. Але я і не є прихильником бездумного розуміння, що ти маєш підсобне господарство і чим ти хвалишся. Ти хвалишся, що в тебе свині є? Добре. Але я хотів би, щоб вони хвалилися, що приріст свиней в межах тих норм, які є сьогодні в нас в Україні. Якщо, припустимо, ми повинні 120 живої ваги за 6 місяців виростити свиню, то давайте ми їх будемо вирощувати. Ні, мова йде про комунальні заклади, там, де інтернати, геотермічні інтернати. Послухайте, ще раз, пане Сергію, ви повинні зрозуміти суть. Суть моя така, якщо є 20 гектар землі і там посіяна пшениця, якщо там урожайність по тому, не знаю, там по Дубнівському районі повинно бути 40 центнер з гектар, не менше, а там може бути, я вибачаю, що це я не за МРО, що говорю, бо я точно не знаю, скільки там зернових зібрали, а там кажуть 15-20, то питання до ефективності. Тобто ви за те, щоб вони були, але використовувалися ефективно? Вони повинні бути ефективні. І ці заклади, вони повинні, на мою думку, взагалі повинен бути один заклад, який буде керувати всіма цими відділеннями або центрами, там, в Дубно, те. При тому, що функцію самого закладу, там догляд людей, нянечки, будемо говорити, медицина, яка повинна бути. Оце є так само, як в школі, воно невід'ємне, воно повинно бути. Так? А от питання, наприклад, знову ж таки, харчування, питання підсобних господарств, питання енергозбереження, питання раціонального використання тих чи інших ресурсів, воно повинно бути в одному управлінні, так? І тоді ми чітко побачимо, розумієте, як і наскільки ефективніше буде використовуватися бюджет. Мене не дослухали, сказали, що буде поки що 4 заклади. Ну, це компроміс між усіма великими директорами, так, і вже 4 меншими директорами. Але в крайньому випадку ми цю реформу почали. Коли ми цю реформу почали, так, то я знову ж таки буду наполегливо добиватися, щоб, якщо ми говорили там про ту саму м'ясо, да, то якщо ми 120 кг повинні мати за півроку, то значить ми за рік повинні мати 240, там де є одне місце для тої самої свині. Але потім, щоб було під контролем і схарчували на наших комунальних закладах, щоб їх не розкрадали. Бо через те, що дуже часто це є кормушка для нечесних, я не говорю керівників, можливо, навіть там не стільки керівників, розумієте? Розумію. Ну що ж, Микола Герасимович, я вам дякую за те, що завітали до нас. Оптимістична нота. Будь ласка, можете зараз на оптимістичній ноті завершити цей ефір. Ну, хочу сказати, пане Сергію, що Рівненська обласна рада реформується, так, і я твердо переконаний, що ми за цих останніх 3 роки зробимо набагато більше корисного, чим за попередні роки. Я не говорю за 2 роки, а десятиріччя. Що ж, на цій оптимістичній ноті я дякую вам за участь в цьому ефірі. Глядачам нагадаю, що моїм співрозмовником був перший заступник голови обласної ради Микола Кучерук. Мене звати Сергій Мінічний. Не перемикайтесь, далі буде тільки цікаво.